новини Вінниччини. Завершення робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони зібрали найцікавішу інформацію з життя регіону. І далі випуску говоримо про таке. Елеватор 2021. Конференція «Практикум» на елеваторі. Коцюбинський вдома. Обрано проєкт реконструкції садиби. Їхня робота – небезпека щодня. Рятувальники святкують професійний день. Коцюбинський вдома. У музеї Коцюбинського відбувся архітектурний конкурс, мета якого – знайти найбільш вдале рішення для реконструкції садиби Михайла Коцюбинського. Конкурс відбувся у два етапи, і моя колега Людмила Левченко вже знає, хто став переможцем. Про це більше розкаже у сюжеті. У Вінницькому музеї Михайла Коцюбинського відбулася презентація проєктів для створення нового ландшафтного дизайну саду Коцюбинського. Організатором всеукраїнського конкурсу «Коцюбинський вдома» виступила Вінницька міська рада, а замовником – департамент архітектури та містобудування. Кілька структурних підрозділів Вінницької міської ради – це Інститут розвитку міста, це замовник, департамент архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Відповідно, нам допомагають в організаційному комітеті департамент маркетингу та туризму. Ось я дуже перепрошую, щоб нікого не забути. І партнерську підтримку нам надає фонд GIZ. Конкурс відбувся у два етапи. У першому взяли участь 9 команд, а у фінал вийшли 3 з 2 міст України – Києва та Вінниці. Конкурс був в два етапи. На перший етап було подано 9 команд з 4 міст України, а в другий етап перейшло 3 найкращі, найсильніші команди. Привідкрию секрет, це з 2 міст України. Головними умовами проєктування були збереження дерев на території саду та пам'ятника Михайла Коцюбинського. Ми знаходимося в саду, де взагалі липи висаджував дід Михайла Коцюбинського. Тут всі дерева по проєкту збережені. Тобто це була умова конкурсу, що існуючі насадження треба зберегти, тому що вони є цінними, меморіальними і важливими. Це основи зеленого каркасу. Ну, також пам'ятник, він також несе дуже важливу функцію в даній території. Учасники до роботи над проєктом поставилися творчо і для того, аби передати відчуття присутності Михайла Коцюбинського вдома, познайомилися з багатьма його творами, ідеї яких втілили у своїх проєктах. Так, одна команда з Вінниці пройнялася бажанням письменника у творі «Інтермеццо» втекти за межі міста. Ми прямо відчули дух цієї території, дух місця, і ми зразу підібрали твір, який нам підходив під сюжет, під тему, і він дуже класно ліг. Твір називається «Інтермеццо», і наш проект називається «Літературний сад Інтермеццо». Команда з Києва у своєму проєкті націлилася на значення квітів у житті письменника і розробила позасезонний план висадки рослин. Відсилатися також до його творів, в яких він описував свої такі досить імпресіоністичні враження від природи, і це для нього було дуже важливо. Всі ці рослини – це не просто фон якихось його переживань, а дійсно його любов в житті. Ще одна команда з Вінниці за головну ідею взяла яблуневий сад – висадити 100 яблунь з червоними плодами. Яблуневий сад у центрі 4000-го міста. Переможців конкурсу визначали архітектори, літературознавці та директорка музею Михайла Коцюбинського Лариса Кравченко. Це була проведена величезна робота, яка дуже потрібна, яка максимально сприяла, щоб дослідити і щоб в майбутньому в нас був музей гарного рівня. За рішенням журі конкурсу «Коцюбинський вдома» перемогла команда з Вінниці, яка як головну ідею презентувала яблуневий сад. Ключовий елемент або ключова структура – це саме яблуневий сад, справжні яблука, щоб вони давали справжні яблука, які можна їсти, і щоб люди могли цим насолоджуватись. Тобто це весною цвітіння цих яблунь, це може бути фестиваль, а восени – це збирання врожаю, може бути ярмарок. Цих яблук можна робити якісь варення, вино, хтось казав. І таким чином, оскільки це буде вже власність музею, ну або належати під керівництво музею, це може бути додатковий дохід саме музею.
Після оголошення переможців на організаторів чекають оформлення дозволів на проведення реконструкції, проектно-кошторисної документації, узгодження всіх елементів проекту та, власне, виконання робіт. На реалізацію проекту піде кілька років. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Вінниця очолила рейтинг найкомфортніших міст України. Восьмий рік поспіль Вінниця очолює рейтинг найкомфортніших міст України. Цьогоріч до трійки лідерів увійшли Луцьк та Івано-Франківськ. Такі результати Всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту. Зокрема, за даними опитування, місто отримало індекс у 3,6 бала. Результат покращився у порівнянні з попереднім дослідженням. Тоді Вінниця здобула 3,5. Вінниця має найвищі оцінки серед досліджуваних міст у гуманітарних і комунальних сферах, а також в інфраструктурі та екології. Згідно з даними опитування, вінничани вважають своє місто красивим, доглянутим та сучасним. Також Вінниця серед лідерів за такими характеристиками, як екологічно чисте, радісне і розквітаюче. Нагадаємо, дослідження провела соціологічна група «Рейтинг» з 12 травня по 3 червня 2021 року в 24 містах України. Хочу подякувати проєкту «Черві» вінничанам, що достатньо високо оцінюють те, що робиться в місті, оцінюють роботу нашої команди Вінницької міської ради. І саме важливе, що вінничани люблять своє місто надзвичайно і досить такими високими показниками, так, тому що тут в рамках соціологічних досліджень були чітко визначені певні критерії, певні пріоритети по 22 напрямкам. І дуже важливо, що ми в переважній більшості цих напрямків ми отримуємо лідируючі позиції і динаміка з кожним роком все покращує. У Вінниці відбулись урочистості з нагоди Дня рятівника. Вже традиційно під час заходу відбулось нагородження особового складу структурних та підпорядкованих підрозділів головного управління почесними грамотами та подяками Вінницької обласної державної адміністрації, обласної ради, виконавчого комітету міської ради, нагрудними знаками МВС України, почесними грамотами Державної служби України з надзвичайних ситуацій та іншими відомчими відзнаками. Треба всіх нагородити. От, наших рятувальників, які нормально виконали, без всяких негаральдів, виконували задачу згідно свого призначення. Наше управління виконує різноманітні задачі, які виникають в нашій області, починаючи від африканської чуми, закінчуючи рятуванням людини, яка робила рила собі криницю, ви розумієте? От. Крім того, вони виконують задачу на операції об'єднаних сил. Виконується задача двох підрозділів і піротехніків, і особового складу рятувальників, які відновлюють будівлі і споруди. Крім цього, наш особовий склад залучався для допомоги Греції. На Вінниччині відбулась перша в Україні смарт-конференція «Практикум» на елеваторі. Її організаторами та генеральним партнером стали представники одного з найбільших агрохолдингів в державі. В одному місті зібрались фахівці галузі з різних регіонів. Під час смарт-конференції фахівці різних секторів аграрної галузі мали змогу поділитися досвідом, обговорити перспективи розвитку елеваторного бізнесу, який за останні роки збільшив темпи нарощування потужностей. Фахівці прогнозують, ріст галузі триватиме і надалі. Для цього є низка передумов. Разом з тим, фахівці зізнаються, попри стрімкий розвиток галузі, є і проблеми. Найбільша з них – відтік висококваліфікованих спеціалістів. Разом з тим, розбудова елеваторів – це велика кількість створення робочих місць. Перша в Україні робоча, виїзна конференція «Практикум» на діючому елеваторі. Тобто ви можете ліворуч подивитись, у нас іде прийомка соняшнику, а праворуч ми тут всі сидимо, і сьогодні навіть не погода така, як дощ, як нікого не злякав. Я дуже рада, що дуже багато сьогодні наших партнерів з ринку мали нагоду все ж таки залишити своє збіжжя на полях і мали таку унікальну можливість приїхати і відвідати першу таку нашу подію. Ми удвоїли за цей період. Елеваторный бизнес удвоился. Почему удвоился? Банально по той причине,
в первую очередь, что у нас повышается урожайность, востребованность сельскохозяйственной продукции на мировом рынке растет. Украина является одним из лидеров мировых в экспорте зерновых культур. Соответственно, где-то эти объемы надо обрабатывать, хранить, отгружать, надо иметь под это дело инфраструктуру. Проблем в працівниках на підприємствах з кожним роком, де я не кажу з кожним роком, з кожним місяцем, стає все більше і більше. Великий відтік, скажімо так, технічно грамотних працівників йде за кордон, і значно великі проблеми в кадровому плані. В Могилів-Подільському з'явився активний парк. Це другий майданчик в області. Розташована локація в міському парку Могилів-Подільського. На вході до нього розмістили інформаційний стенд з геолокацією активного парку. Тут розташували турніки, шведську стінку, бруси, лавки для віджимань та координаційну лінію. Біля кожного елементу розташована табличка з QR-кодом, за допомогою якої кожен може отримати тренування та користуватись ним у вільному доступі. До того ж, доріжками самого міського парку можна бігати, а одне коло сягає близько 500 метрів. Наступною локацією відкриватиме Жмеринка. Нагадаємо, активні парки – це один із проєктів, який входить до загальнонаціональної програми «Здорова Україна». Головна мета – зробити спорт доступним для всіх, як для жителів великих міст, так і для мешканців маленьких населених пунктів кожної області. Це усі новини п'ятниці, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Події тижня, що минає, підсумує Володимир Грицик. Ну а з понеділка у студію повернеться Максим Березюк. Я ж бажаю вам вдалих вихідних, лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.